Площа Центральна під час святкування Дня міста стала справжнім центром народних гулянь. Організатори подбали про те, щоб люди будь-якого віку знайшли на дні народження Бердичева щось для себе. В день публіку радували вихованці дошкільних навчальних закладів міста та Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова, які подарували глядачам свої найкращі номери. І взагалі того дня розваги були на кожному кроці. Малеча бавилась на різноманітних атракціонах та надувних батутах. Більш старші громадяни могли посидіти у палатках виїзної торгівлі. Усім без виключення дозволялось отримувати гарні враження від участі у спортивних конкурсах, перегляду численних виставок, парадів та гучних концертів. Отримуючи вдосталь позитивних емоцій від усього вище перерахованого, учасники свята, юні та поважні, українці та поляки, бердичевляни та гості міста щиро вітали Бердичів з днем народження і не втомлювались зізнаватися йому у своїй палкій любові. Бердичев, я тебе дуже люблю. Бердичев, я тебе люблю. Бердичев, я тебе люблю. Бердичев, я тебе люблю. Любий Бердичев, я тебе люблю. Бердичев, ми тебе любимо. Бердичев, я тебе люблю. І внучку свою теж. Бердичев, я тебе люблю. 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 Бердичев, ми тебе любимо. Бердичев, я тебе люблю. Бердичев, я тебе люблю. Бердичев, я тебе люблю. Бердичев, я люблю тебе. Я тебя люблю. Я тебя люблю. Я тебя люблю. Я тебя люблю. Еще раз. One, two. Бердичев, я тебя люблю.